вітання усім, хто зараз з нами. Верховна Рада України прийняла новий виборчий кодекс з урахуванням поправок президента Зеленського. За проголосувало 330 депутатів, проти – двоє, отрималося 10. Як відтепер обиратимуть владу на центральному та регіональному рівнях, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю. Вітаю. Тож, насамперед, зазначте, будь ласка, які основні зміни передбачає новий виборчий кодекс? Ну, варто перш за все сказати, що виборчий кодекс вже має свою історію. Треба сказати, що ще в 2009 році була перша редакція виборчого кодексу, а потім він довгий час не розглядався. У 2015 році спікером тоді Верховної Ради Андрієм Парубієм було напрацьовано під його, скажімо так, керівництво, напрацьовано проєкт виборчого кодексу. У 2017 році він пройшов перше читання, в 2019-му, 11 липня, він був прийнятий в другому читанні, але 13 вересня президент повернув його з пропозиціями до Верховної Ради. Було 17 пропозицій, ось, і Верховна Рада 19 грудня прийняла його в цілому, як вже було зазначено. Щодо виборчого кодексу, то варто сказати, що він складається з чотирьох книг. Так? Тобто, перша – це загальна книга, потім вибори, відповідно, президента України, народних депутатів і місцеві вибори, ну і прикінцеві перехідні положення. Ну і також варто сказати, що в прикінцеві перехідних положеннях також містяться зміни до закону про Державний реєстр виборців, а також про Центральну виборчу комісію, яка якраз стосується певних новацій, які вносяться. Щодо того, що передбачає новий виборчий кодекс, це перш за все зміна виборчої системи. Зокрема, говоримо про виборчу систему, яка стосується виборів до Верховної Ради України, це пропорційна система з відкритими регіональними списками. Ось також зміна виборчої системи, що стосується місцевих виборів. Це, зокрема, стосується обласних міських рад і міст з населенням понад 90 тисяч виборців. Ось. І фактично, треба сказати, що введення певних новацій, зокрема, це стосується, перш за все, того, що враховано права маломобільних груп населення, так, які тепер органи місцевого самоврядування будуть зобов'язані, скажімо так, забезпечувати відкритість і доступність виборчих дільниць, в яких, відповідно, будуть проходити голосування. Це буде, скажімо так, в їх повноваженнях. Також важливо буде говорити про можливість голосування на місцевих виборах внутрішньопереміщених осіб. Також спрощена система тимчасової зміни місця голосування. Тепер можна буде це зробити за допомогою електронної пошти і електронного підпису, відповідно. Тобто не потрібно буде стояти в чергах, якщо ви, відповідно, ви не зможете голосувати за своєю виборчою адресою. От. Ну і також варто сказати, що запровадження титрування на, відповідно, телебаченні для осіб, які мають порушення слуху, зору. Ось це буде обов'язковою нормою в, відповідно, в політичній рекламі, в політичних ток-шоу. А також варто сказати, що, скажімо так, збільшуються вимоги до фінансування виборчої кампанії, зокрема, це стосується виборчих фондів кандидатів. Є певні обмеження на розмір самих виборчих фондів. Також йде мова про те, що тепер фінансові звіти будуть перевірятися більш детальніше НАЗК. Вони будуть в такому вигляді для того, щоб їх було простіше, скажімо так, моніторити. От. І буде також вказуватися прізвище, ім'я по батькові, місце проживання безпосередньо тих, хто вносить добровільні внески в фонди, відповідно, кандидатів в депутати чи президента. Ну і також така новація, що у виборах президента фактично склад дільничних виборчих комісій зможуть формувати лише команди, скажімо так, кандидатів. Тобто лише кандидати зможуть пропонувати свої кандидатури до складу дільничних виборчих комісій і окружних виборчих комісій. Щодо місцевих виборів і виборів народних депутатів України, тут все без змін. Тобто, відповідно, вони будуть формуватися представниками тих політичних партій, які є в поточному скликанні парламенту, а також, відповідно, тих політичних партій, які беруть участь в виборах, так у загальному. Ми маємо коментар представника громадського об'єднання «Центр.ЮА» Віталія Остименка. Давайте послухаємо, що він каже, потім повернемося. Коли ми тільки починали кампанію, адвокацію питання виборчої реформи, ми говорили про необхідність
необхідність прибрати мажоритарну систему взагалі з виборчого законодавства як таку, тому що вона породжує політичну корупцію фактично, і вона призводить до неадекватного представництва українського суспільства в парламенті. Тому що жодної відповідальності, в тому числі політичної, мажоритарники не несуть після того, як вони обрані до парламенту. І така система спрощує процес підкупу та інші негативні явища, які наявні в виборчому процесі в Україні. Якщо говорити про системні зміни, які відбулись, ми можемо констатувати встановлення пропорційної виборчої системи з відкритими списками. Це, власне, те, що дозволяє адекватно представляти українське суспільство в парламенті, вже в новому, я сподіваюся, так саме воно спрацює, тому що пропорційна виборча система з відкритими виборчими списками, вона дозволяє українцю не тільки голосувати за конкретний суб'єкт виборчого процесу у вигляді політичної партії, але і за конкретного представника, якому він імпонує відповідно до тих списків, які політична партія надає в тому чи іншому виборчому окрузі. Дуже ускладнюється задача за новим виборчим кодексом щодо підкупу виборців, тому що тепер замість одного з 215 виборчих окрузів мажоритарнику, це дуже невеличка територія, яку цілком реалістично засіяти гречкою або забезпечити виборця якимись іншими матеріальними благами або нематеріальними. Але якщо ми говоримо про 27 виборчих округів, на які тепер будуть багатомандатних округів, на які тепер буде розподілена вся Україна, то це задача фактично нереальна і, я би сказав, нерентабельна для депутата Верховної Ради. Тобто, якщо наміром кандидата є потрапити в парламент і відбити гроші, які в тому числі витрачені на виборчу кампанію, то дуже це буде майже нереально, тому що кошти, які необхідно буде витратити на те, щоб засіяти, грубо кажучи, цей виборчий округ, який сягатиме всієї області, да, наприклад, тому що фактично так воно і буде розподілено. Ці кошти будуть дуже космічними, і треба дуже постаратись, щоб якимось чином в наступному парламенті, потрапивши в парламент, ці кошти якось собі відбити. Тому в цілому я оцінюю позитивно ці зміни, і, власне, дійсно це те, про що ми говорили саме початку, і ця виборча система, новий виборчий кодекс забезпечує, дає набагато більше запобіжників і можливостей впливати на безпосередньо якісний склад наступного парламенту. Отже, Віталій Устименко каже, що основним нововведенням нового виборчого кодексу є саме відмова від мажоритарки. Вам хочу поставити таке питання, як відтепер обиратимуть депутатів до Верховної Ради України? Щодо виборів до Верховної Ради України, то вона буде відбуватися, як я вже зазначав, це пропорційна виборча система з відкритими регіональними списками. Що це означає? Це означає те, що відповідно кожен з виборців зможе проголосувати конкретно за політичну партію, а також за конкретного кандидата в списку партії. Також треба сказати, що вся територія України, скажімо так, буде поділена, як вже було зазначено, 27 регіональних округів. Тернопільський округ 22, якщо не помиляюся, це буде включати всю територію України, а також закордонний виборчий округ. Також варто сказати, що загалом вся, скажімо так, територія, всі виборці, фактично, які на території України, не зможуть проголосувати, оскільки, як я вже зазначав, навіть ті, хто не будуть мати можливості за своєю виборчою адресою проголосувати, вони будуть відповідно голосувати, зможуть змінити місце голосування відповідно досить спрощено, оскільки в виборчому кодексі і в законі України про державний реєстр виборців ця система є спрощеною. І також варто зазначити, що тепер кожна із партій, вони будуть формувати, скажімо так, два списки. Перший – це загальнодержавний виборчий список, скажімо так, де будуть включені всі 450 кандидатів, має бути відповідно в виборчому списку, а також будуть регіональні списки. Тобто в кожному з округів будуть створені регіональні виборчі списки, і кандидати будуть включені як до загальнодержавного виборчого списку, так і до одного із регіональних
регіонально виборчих списків. Треба сказати, що кандидат може бути включений лише, ну, це логічно, до одного регіонального виборчого списку. Ось, ну, і відповідно, виборець буде, скажімо так, голосувати і за партію, і за кандидата. Однак, треба сказати, що в даному виборчому кодексі передбачено, що перших 9 місць, перших 9, скажімо так, кандидатів у загальнодержавному списку, вони будуть, скажімо так, нерухомими. Тобто виборець, на жаль, не зможе вплинути на їх місце в кінцевому підсумку. Треба сказати, що це було методом такого компромісу, оскільки виборчий кодекс, який був прийнятий ще Верховною Радою попереднього скликання, передбачав 10 таких місць. Тобто, а в даному випадку було, скажімо так, погоджено 9 місць. Ну, на жаль, до президента Верховна Рада не дослухалась, оскільки його пропозиція йшла мова, що всі місця повинні бути відкритими. Тобто виборець має повністю впливати на 450, скажімо так, місць в парламенті майбутньому. Ось. Ну і також варто сказати, також, що взагалі сам бюлетень буде досить цікавим, якщо говоримо про бюлетень. Бюлетень буде складатися з всіх політичних партій, які будуть брати участь у виборах. Також буде зазначено перших 9 кандидатів, вони будуть прописом позначені. А також, відповідно, буде зазначено всі, скажімо так, кандидати, які є в регіональному списку в даному, відповідно, окрузі. Їх може бути від 5 до 17 кандидатів. Ось, до кожної політичної партії. Тобто ми можемо собі уявити, яким буде виборчий бюлетень. Якщо собі уявимо, буде, ну, я не знаю, там 15-20 політичних партій, то в даному проєкті виборчого кодексу, так, який був проголосований Верховною Радою, виборчий бюлетень може складати близько метра або навіть і більше. От. І в кінці, відповідно, ось цих списків буде таке речення від організації партії, за яку я проголосував, тобто він вже поставив галочку напроти певної політичної партії, підтримує кандидата у депутати. І також буде праворуч клітинка із знаком номера, куди виборець зможе вписувати номер кандидата у цьому регіональному виборчому списку від політичної партії, яку він вже обрав. От, отака буде десь трошки, можливо, складна процедура, але поки що маємо те, що маємо. Надіємося, що виборчий кодекс буде ще вноситися зміни і щодо виборчого бюлетеня форми, і, тобто, він буде дещо спрощений. Відмова від мажоритарки – це добре, на вашу думку? Відмова від мажоритарки – це безумовно добре, тому що ми бачили і на цьогорічних виборах до Верховної Ради, коли фактично кандидати, скажімо так, і прямим, і непрямим підкупом виборців займалися. Так? Тобто це був підкуп виборця як безпосередньо в певних, скажімо так, надання певних матеріальних цінностей виборцям або безпосередньо певній громаді. Це і дарування там машин, пам'ятаємо, і інших матеріальних цінностей відкриття. Тобто, фактично, це був такий непрямий підкуп виборців. Це, звичайно, добре. Однак, ми говоримо, що дана виборча система, вона також буде стимулювати до конкуренції, до внутріпартійної конкуренції. Також варто сказати, що якщо кандидат знаходиться в нижній частині регіонального виборчого списку, він повинен набрати більше як 25% від виборчої квоти. Так, якщо ну, зараз вже за підрахунками, ця виборча квота, можливо, буде в середньому становити близько, може бути, 7-10 тисяч виборців. Так, тобто, тут потрібно буде набрати досить значну кількість підтримки виборців для того, щоб піднятися в верхню частину регіонального списку, для того, щоб цей кандидат пройшов. Тобто, хто буде в верхніх списках, вони будуть мати більші шанси на проходження до парламенту. Ось, ну, тобто, досить така ускладнена процедура, але вона є. Я думаю, що кожна виборча система у нас в Україні повинна пройти як мінімум одні вибори, щоб, скажімо так, її адаптувати до і мати певну практику з їх реалізації. Виборчі системи проаналізував політолог Андрій Киданюк. Давайте послухаємо, що він каже. Говорять про недоліки, то в першу чергу мається на увазі мажоритарна система. Це коли цих 225 депутатів по мажоритарних округах обираються. Звісно, є ризики, що хтось може бути там вже мати якийсь прикормлений округ, де він буде мати більшість, навіть не просто більшість, а відносну більшість. Бо насправді по мажоритарних округах достатньо простої більшості для того, щоб стати депутатом Народної Верховної Ради. Бо коли б потрібно було абсолютну більшість, треба було 50
плюс один голос, тоді була абсолютна більшість. Так треба мати відносну більшість і можна бути депутатом Верховної Ради. Разом з тим, очевидно, що навіть фізично надрукувати стільки бюлетень з стількома кандидатами на 225 округів, це технічно, ну, в принципі, складно і відповідально. Останніми роками дуже часто в українському політикумі обговорюється тема виборів за партійними відкритими списками. Ви як вважаєте, пропорційна система має переваги перед мажоритарною? В певній мірі має, тому що йде мова про те, що, по-перше, кандидати будуть боротися, скажімо так, по-перше, в регіональному виборчому списку, з іншої сторони вони будуть піднімати, скажімо так, рейтинг своєї партії, так? Тобто від кого вони безпосередньо балотуються. І відповідно тут важливо сказати, що дана виборча система, вона передбачає обрахунок, знову ж таки, тої самої виборчої квоти не від кількості виборців в певному окрузі, а від явки виборців, так? Тобто на це можуть впливати там певні погодні умови, так? Ми розуміємо, як інколи виборці йдуть на вибори, так? З іншої сторони, може впливати певна безпекова ситуація, якщо це стосується сходу, наприклад, так? Тому відповідно, але пропорційна система є доброю, вона є апробованою вже в багатьох країнах Європи. Вона показала свої переваги, і вона показала те, що пропорційна система дозволяє, скажімо так, партійному будівництву. Тобто будівництву структур політичних партій на місцях, які формують свої команди, які формують членство, скажімо так, в політичних партіях. Тобто і взагалі розвиток партійної чи політичної системи, як такої, на місцях. Які зміни передбачені щодо регіонального рівня? Щодо регіонального рівня, то варто сказати, що тут вибори, якщо говоримо про, скажімо так, самий нижчий рівень, це вибори, наприклад, сільського, селищного, міського голови, що стосується міста до 90 тисяч, а також старости, вона буде відбуватися вже за усталеною системою, тобто це виборча система відносної більшості, тобто той з кандидатів, хто набирає найбільшу кількість, той відповідно і перемагає. Що стосується виборів міських голів міст, де є понад 90 тисяч виборців, вони відбуваються за виборчою системою абсолютної більшості. Тобто той з кандидатів перемагає той, хто обрає 50% виборців, голосів набирає, плюс один. Так, тобто, відповідно, той і перемагає. Що стосується рад, так, тобто тут важливо, якщо говоримо про обласні ради і міські ради, де, скажімо так, кількість виборців 90 тисяч і більше, вона в якійсь мірі співпадає із тою виборчою системою, яку ми говоримо до Верховної Ради України. Тобто це пропорційна виборча система з відкритими списками в багатомандатному виборчому округу. Що це означає? Кожне місто, те, що багатомандатні виборчі округи, вони будуть складатися, формуватися з певних міст, селищ, районів, на які буде поділятися певне місто чи район. Якщо, наприклад, візьмемо Тернопільську область, то, зокрема, говоримо в нас, що це в нас близько 825 тисяч виборців. Якщо ми поділимо на, і ми знаємо, що згідно виборчого кодексу по кількості виборців в нас в обласній раді має бути 64 депутати. А виборча система, вона передбачає певне ділення на ділення складу певної ради на 10. Так? Тобто, якщо ми 64 поділимо на 10, у нас буде приблизно 6 багатомандатних виборчих округів в області, так, де будуть обиратися відповідно депутати обласної ради. А далі, якщо ми поговоримо про те, що однак виборчий кодекс, він передбачає певне відхилення, плюс-мінус двоє, скажімо так, виборчих округів. Тобто, ми можемо говорити про те, що на Тернопільщині може бути створено 6, а може і 8 виборчих округів, в яких має обиратися в кожному із округів приблизно має бути обрано від 6 до 12 депутатів, тобто від різних політичних партій. Так, для того, щоб було сформовано повністю, скажімо так, склад обласної ради. Ось зараз це поки що є такі попередні підрахунки, але звичайно, що далі ми зможемо більш детальніше, так, оскільки і кількість виборців може змінюватися, так, ну і кількість округів також. І також варто сказати, що місто обласного значення, воно не може бути поділено на два округи.
так, на два окремих округи. От, ну і також варто сказати про те, що стосується виборчої системи, то також в містах, які мають менше ніж 90 тисяч виборців, тобто тут відбувається, скажімо так, виборча система – це так звана мажоритарна система відносної більшості. Тобто, там, де до 90 тисяч виборців, тобто це відповідно і до районних рад, тобто де створюються багатомандатні виборчі округи. Вона є дещо спрощеною, але також передбачає відповідно певну конкуренцію, внутріпартійну конкуренцію безпосередньо в списках. Так в загальному по виборчих системах. Аналізуючи новий виборчий кодекс, чи помітили ви певні ризики чи недоліки? Звичайно, що є ризики. Перш за все, це те, про що ми вже говорили і раніше, це реклама в соцмережах і в інтернет-ЗМІ. На жаль, депутати Верховної Ради відмовилися регулювати цю сферу. Тобто, на жаль, а ми розуміємо, що останні вибори показали, що саме вибори переходять, скажімо так, із офлайну в онлайн, так? Тобто це онлайн-ЗМІ дуже багато, тобто фактично це питання є неврегульованим. З іншої сторони, можемо говорити про певні недоліки, які стосуються також того, що до кінця не врегульовано діяльність безпосередньо самих виборчих систем, а також, відповідно, якщо ми говоримо про недоліки, що, відповідно, виборчий кодекс, він в даному випадку є в деякій мірі ще недосконалим, його потрібно доопрацьовувати, зокрема, це стосується і інформаційного висвітлення виборчих кампаній, і внесення змін до тих, скажімо так, підзаконних актів, які є зараз. Тобто це певні постанови Кабінету міністрів і врегулювання діяльності окружних виборчих комісій, територіальних виборчих комісій, формування їх. Відповідно, і інші переваги і недоліки, які, на жаль, має виборчий кодекс. Як думаєте, новий кодекс дозволить обирати більш професійну владу? Я думаю, це питання до виборців, звичайно, перш за все, оскільки воно стосується того, що виборець буде змушений згідно цієї виборчої системи, яка запропонована, вивчати, скажімо так, регіональні виборчі списки кожної політичної партії, тобто поставити лише одну відмітку буде недостатньо. Тобто потрібно буде вести велику інформаційно-роз'яснювальну кампанію громадським організаціям, просвітницькій кампанії, для того, щоб, скажімо так, пояснити виборцям особливість виборчої системи, виборчої кампанії. Але, звичайно, це є позитивом прийняття виборчого кодексу, але вважаємо, що його потрібно ще допрацьовувати. Зокрема, на які основні моменти варто звернути увагу? Варто, перш за все, звернути увагу на те, що виборчий кодекс фактично, те, що вже ми сказали, це проведення передвиборчих, безпосередньо самої передвиборчої агітації. Так, це реклама в соцмережах, в ЗМІ. З іншої сторони, потрібно говорити про, скажімо так, збільшення відповідальності за порушення виборчих прав громадян, за порушення правил ведення агітації. Це питання врегулювання також безпосередньо. Багато говорилося про те, що певні органи державної влади будуть наділені повноваженнями перевірки причетності тих чи інших кандидатів, чи в президенти, чи в народні депутати, чи до місцевих рад, що стосується, наприклад, приналежності, чи відсутності, чи наявності, зокрема, вироків, тобто, відповідно, наявність судимості, наявність причетності до певних, наприклад, чи там сепаратистських угруповань в минулому, чи до певних інших якихось об'єднань. Тобто, відповідно, дуже добре, що в даному випадку, у даній редакції виборчого кодексу це не враховано, але воно також передбачає додаткове регулювання і маю надію, що виборчий кодекс буде змінений. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Процеком. До зустрічі.